тепер ми з вами вже у Кьольні на виставці Фотокіна і одразу йдемо на стенд Олімпуса, який приготував нам доволі цікаві сюрпризи в різних сегментах фотографічної техніки. Дивимось. Спершу відмітимо, як ми і обіцяли раніше, клас системних фотокамер. Олімпус, можна сказати, один із засновників і, вибачте за доречний оксюморон, старожилів цього молодого сегменту ринку. Ми непогано знаємо одну лінійку їхніх системних камер, яка вже пройшла через наші руки Pen. Точно, як і у ситуації з новинкою OMD, про яку ми розповідали в минулій програмі, це була реінкарнація знаменитої серії Pen, родом із далеких 60-х. Звідси і такий ретро-вигляд наших сучасників, яких тут на фотокіні, до речі, побільшало. Олімпус представив новобранців у пенівську армію. Вони в різних чинах, але обоє непогано озброєні, аби завоювати серйозну частку ринку. Проте досить військових алегорій. Два дуже схожі між собою фотоапарати Pen Lite і Pen Mini. Під них на стенді відвели чималий куточок, і обох новобранців можна було не лише помацати та уважно порозглядати, але й випробувати у роботі. Умови для зйомки, як бачите, були досить непрості. Рухома стрічка, маса дрібних детальок. Міні, як зрозуміло з його назви, дещо спрощена модифікація. Для тих, хто не цінує тонких налаштувань, віддає перевагу простоті та мобільності. Lite оснащений більшою кількістю функцій. Має відкидний 3-дюймовий екран, себто трішки функціональніший апарат з додатковими можливостями налаштувань. Для тих, кому хочеться більшого. Обидві камери отримали той же процесор і той же 16-мегапіксельний сенсор, що і флагман – Olympus OMD. У той же час, за своїм статусом, це різні фотоапарати, хоч вони і належать до єдиного типу системників. А звідси питання – у чому різниця між новими пенами та OMD? OMD для продвинутих користувачів, більш професійного використання. Пен-камера більш для користувачів, їх ще звуть типу апгрейдерами, які переходять з компактів, хотіли би значно більшої якості, але при цьому цінують портативність камери, її хороший і стильний дизайн. Пени справді нічим не гірші за своїм технічним оснащенням. Ну, хіба стабілізація не п'ятиосьова, а двох. Решта все є і Full HD відео, і рекордна для ринку швидкість автофокусу, і широченний діапазон ISO, море вбудованих ефектів і маса іншого прогресивного. Відмітимо ще таку корисну функцію, як Flash Air. Фотоапарат напряму підключається до смартфону з Android чи iOS-ю на борту. І всі свої фотографії через інтернет ви можете миттєво завантажувати на свої сторінки у соціальних мережах. Європейський ринок системників цього року склав 870 тисяч одиниць, і ми очікуємо, що наступного року він зросте наполовину. Для нас це сегмент майбутнього. В таких камерах не використовуються дзеркала, які є серйозним обмежуючим фактором, що перешкоджає впровадженню нових технологій. А от давайте тим часом повернемося до компактів і подивимось, чим цей клас техніки озброїла компанія Olympus. Були тут і добре знайомі багатьом SH25 і SZ31, і свіжо презентована нова лінійка, іменована Stylus. Ми ж відмітимо не стільки самі апарати, скільки надзвичайно оригінальні функції, якими оснащені багато нових олімпусівських девайсів. Наприклад, мультизапис. Це коли ви протягом однієї зйомки можете паралельно отримувати різні результати. Писати відео і, не перериваючись, робити знімки. Зберігати фото та відео, як наче з різних ракурсів, на різних крупностях. Одночасно робити картинки кардинально різних розмірів, або обробляти результат одним із магічних фільтрів та зберігати нетронутий оригінал. Або технологія IHS, яка дозволяє робити максимально якісні знімки у не зовсім адекватних, назвемо їх так, умовах. Вночі. Ось погляньте, які фотографії ми зробили у нічному Кьольні. Або отака конструкція, спеціально вибудована на стенді виробника. Затемнена труба, десь глибоко в якій розташували ледь освітлену сценку з дрібними фігурками. А фотка наче ви знімали на природі при хорошому сонячному освітленні. Такі ж якісні фото ви отримаєте і при зйомці рухомих об'єктів, і при різкому фоновому світлі. А потужностей процесора вистачить для моментальної корекції картинки. Одним словом, ця технологія розширила можливості компактів Олімпуса до рівня, раніше досяжного виключно дорогим рішенням.